вітання. В студії є Олександра Литинська. За народними прикметами травня, як туман над водою не розходиться, буде гарна і суха погода. А про погодні перспективи найближчої доби середи 3 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході країни передбачається хмарна з проясненнями погода, місцями в супроводі грозових дощів. Температура повітря вночі 7-11, а в денний час 17-23 вище нуля. Хмарність із проясненнями очікується і на півночі, утім тут за прогнозами без опадів. У нічну пору температура має бути на рівні 6-9, у день синоптики пророкують до 18 тепла. На сході ртутні стовпчики вночі зафіксують у середньому плюс 2, а в денні години коливатимуться від 20 до 25 градусів. Слабка хмарність дощами відзначитися не повинна. Над південними областями небо ясне, тут пануватиме суха погода. На термометрах цієї ночі має бути близько 13, а денний температурний максимум 22-24 тепла. Трохи вищі показники в Криму очікується 13-14 тепла в нічний час та до 24 у день. Загалом на півострові спостерігатиметься безхмарна метеокартина за відсутності опадів. Теж ясна і бездощова погода стоятиме в центральних областях. Термометри покажуть плюс 10 упродовж ночі, у день ртутні стовпчики коливатимуться від 19 до 22 градусів. Перший пам'ятник Києва, колону Магдебурзького права, спорудили 1802 року на кошти громади на честь повернення місту самоврядування, яке він отримав ще в 15 столітті. Оскільки монумент стоїть біля підніжжя Володимирської гірки і на самій колоні є напис «Святому Володимиру, просвітителю Русі», то з'явилася друга назва – «Нижній пам'ятник князеві Володимиру». Є й третя – пам'ятник хрещенню Русі, бо за легендою на цьому місці колись було свячене джерело, у якому князь Володимир хрестив 12 своїх синів. І далі про погоду. Тож слабка хмарність пануватиме над небом столиці та області за прогнозами без опадів. Показники на термометрах цієї ночі будуть в межах 7-8 градусів, а в денну пору очікується 16-18, вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!